Добрий день. Ми з організації ЮНІСЕФ приїхали, якщо ви не проти, трошки з вами поспілкуватися. До закладу, де проживають вимушені переселенці, прибула бригада медиків. Розкажемо людям про те, чому потрібно вакцинуватися, чому потрібно це зробити зараз. Ось, і роздамо їм декілька корисної інформації про вакцини і про певну матеріальну допомогу, яку теж можна отримати від організації ЮНІСЕФ. Оскільки багато людей покинули рідні домівки і питання щеплень було не на часі, зараз перед переселенцями постає питання, де отримати вакцину, від чого потрібно щепитись і, головне, для чого. Організм – це наша Україна. У нас є зовнішні бар'єри, це кордони наші, це шкіра, це слизові оболонки. Вони міцні, вони захищають нас, але всякі різні поганці все одно вмудряються проходити крізь ці бар'єри. Людям розповіли про важливість захисту організму шляхом щеплення, надали інформацію про вакцини, передбачені календарем профілактичних щеплень і проконсультували присутніх. Лариса Михайлівна Киянка звернулася з питанням та отримала роз'яснення. Ми говоримо про вакцину від дифтерії та правцю, яка робиться після 16 років кожні 10 років. Жінка бажає вакцинуватися від цієї хвороби, провести бустерну вакцинацію, щоб уберегти себе відповідно від дифтерії та правцю. Мене цікавив питання зробити прививку дифтерія кравець. От я отримала повну інформацію, ісчерпуючу, і згодилася. Тепер хочу її зробити. Все. Консультувати внутрішніх переселенців до місць їх проживання бригади їздять регулярно. Така ініціатива стартувала з червня місяця. Планують охопити все Закарпаття. Це важливо саме по тій причині, що люди, на жаль, не вдома. Вони не знають, як це і де можна отримати у нас у Закарпатській області. Плюс люди хвилюються, переживають через ті події, які їм довелося пережити. І не думають про те, можливо, що це потрібно. Присутнім роздали анкети. Люди вказали, які щеплення їм потрібні. Після цього з ними зв'яжеться лікар і розкаже, де, коли та яку вакцину може отримати бажаючий. ПЦЖ, вам туберкульоз робити? Ну, а в школі ж не могли робити, правильно? Ні, не робили. Це з 2000 року всіх дітей. Ірина з Харкова заповняє анкету для майбутньої вакцинації. Представник ЮНІСЕФ допомагає визначити, які щеплення потрібні переселенці. Я не знаю, оскільки у мене немає повністю моєї личної медичної карточки і про лично свої вакцини, я не можу утверджувати 100% з уверенністю. Я по пам'яті знаю, що конкретно, то, що точно я не робила, і відмітила те, що я взагалі не робила ніколи, що би я хотіла зробити. А про всі вакцини по житті я не знаю, тому що у мене немає на руках медичної карточки собственної. Медична картка Ірини залишилась в Харкові. У нас не було часу їздити, забирати по поліклінікам ще свої карточки. Якщо у дитини карточка завжди на руках, тому що ти родитель, а свою карточку ми не їхали, не забирали. Дякую велике, що приїжджають, що інформують. І є, добре, що є кому звертатися і отримати таку допомогу, особливо в такі тяжкі часи для кожного з нас. Ми впевнені, що нас безпокоїться. Це дуже приємно. Ірина обрала в анкеті вакцини, які зробить найближчим часом. Тим самим захистить своє здоров'я від небезпечних хвороб. А ось 4-річна донька Ірини Маша має всі щеплення. Я здорова була.